Дитина п'є більш ніж 2 літри рідини та не може втамувати спрагу, багато їсть і при цьому не набирає вагу. Ці та інші симптоми можуть бути ознаками цукрового діабету першого типу, який, на жаль, усе частіше виявляють у дітей до 5 років. Як жити з цим діагнозом? Дивіться. Це рибалка на карася, 13 карасей поймав. Головне не кількість лускатої, а її вага, додає Назар. Мріє виловити одну, але велику рибину. Я увлікаюся рибалкою з 7 років. Зараз у мене трофей короб 3 кілограми. Хочу поймати короба на 10 кілограм. Та понад усе, 8-річний хлопець прагне бути таким, як інші діти. Жити без постійних уколів, вимірювань доз інсуліну і суворого розкладу дня. Весь мир рухнув, організм перестав виробляти інсулін, і це необхідно для життя, для кормлення клеток, для росту, для всього. Цукровий діабет у Назара виявили 4 роки тому. Почала часто вставати в туалет, пити дуже багато води, і ми вже зрозуміли, що щось не так. Потім звернулися в лікарню і нам поставили діагноз. Близько 9,5 тисяч дітей у всій країні хворіють на діабет. Лікарі кажуть, усе частіше його діагностують у віці до 5 років. На що звертати увагу батькам? Дитинок вдруг став ночі писати. Вдруг він став випивати більше, ніж 1,5-2 літра води. Тобто постійна жажда. При цьому він постійно голодний. Він кушає, але при цьому не набирає масу. Діти, які живуть із цим діагнозом, стикаються ще й з проблемою гіпоглікемії, тобто низького рівня цукру. Та цього стану можна уникнути завдяки точному дозуванню інсуліну. Точно ввести маленькому дитинку інсулін можна з допомогою тільки інсулінової помпи. Тобто існують насоси, такі, які підкачують в определеній програмі такі міні-комп'ютери, на яких допомагають пацієнту підібрати потрібну дозу під його організм. Назар отримав цей пристрій у подарунок від фонду Ріната Ахметова. Тепер у лікарні з мамою вчиться ним користуватися. У мене переміни к лучшому, тому що не треба робити такі постійні уколи. А ти просто береш інсулінну помпу і натискаєш определені кнопки, щоб ввести інсулін. Я, звісно, хочу дуже сильно поблагодарити Ріната Ахметова за такий подарунок. Ми просто не змогли собі таке дозволити. Большому спасибо. Адресну допомогу на лікування від фонду Ріната Ахметова отримали понад 11 тисяч людей. Із них 6,5 тисяч – це діти. Наталія Луба, Юлія Покідіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.